Політика.ua продовжує ефір парламентського телеканалу «Рада». Обговорюємо пріоритети роботи Верховної Ради, актуальні питання сьогодення. Гостем нашого ефіру є народний депутат України Василь Мокан. Пане Василе, рада вітати вас у нашому ефірі. Отже, з 5 вересня нарешті розпочав свою роботу Вищий антикорупційний суд України. Володимир Зеленський пообіцяв суддям антикорупційного суду вільний розгляд 200 топ-корупційних справ. Ну, загалом, стосовно корупційних справ, цього тижня було позбавлено депутатської недоторканності. Це зробила Верховна Рада, 273 голоси за. Відповідне рішення... 373. Дякую за уточнення. 373 за надзвичайно велика кількість голосів. Голосували практично всі фракції, окрім опозиційної платформи «За життя». От ми побачили на прикладі минулого скликання, да, коли дуже було багато позбавлено депутатської недоторканності у сесійній залі депутатів, розпочато кримінальні справи, але не були доведені до кінця. От, власне, таке рішення, що може означати Верховна Рада, яке сталося цього тижня? Ну, дивіться, почнемо з того, що ми нарешті виконали те, що обіцяли більше 20 років. Тому що, згадайте, з кінця 90-х почалася дискусія, а наскільки імунітет депутатів, ця недоторканність відповідає реаліям. І, як пам'ятаєте, у 2000-му навіть референдум провели, і де громадяни України сказали, що потрібно знімати, скасовувати депутатську недоторканність. Потім... Майже 20 років говорили, обіцяли на кожних виборах, але так руки не доходили. Наприклад, Рада минулого скликання робила на початку каденції величезний піар, вносила це у коаліційні угоди, обіцяли, але ми бачимо, що все закінчилось тільки тим, що було направлено в Конституційний суд відповідний законопроект, отримано позитивний висновок, але руки до самого голосування не дійшли. Відповідно, ми поставили перед собою завдання – у максимально короткі терміни зробити це на початку роботи Верховної Ради 9-го скликання і свідомо обрали за основу законопроект Петра Порошенка, тому що це найшвидший шлях його ухвалення. Відповідно, проголосували, як ви бачили, у двох читаннях в цілому зміни до Конституції. Є два моменти, на які я хочу звернути увагу. По-перше, недоторканність, вона обмежується у частині імунітету, тобто депутат стає так само, як і інші громадяни України, рівним перед законом, якщо він здійснює якусь злочинну, кримінальну чи корупційну діяння, а не рівнішим серед рівних. Так? А в якому випадку він може отримати індемнітет, от, власне, про який сьогодні триває розмова? Я якраз до цього і веду. Тобто є помилково вважати, що зараз депутата можна за його політичну діяльність або виконання повноважень народного депутата притягувати до кримінальної відповідальності. Це не є, не відповідає дійсності і не є так. Тобто, що стосується роботи висловлювань народного депутата, його голосування, його здійснення безпосередніх повноважень як народного депутата, як в залі засідань, так і в робочих органах Верховної Ради, на це не поширюється відповідальність. Лише на території Верховної Ради, якщо, наприклад, там мітинг якийсь на вулиці? Дивіться, є обмеження. Народний депутат вільний у висловлюваннях, у нас немає якоїсь диктатури, так, і не свободи слова. Але є обмеження, якщо його висловлювання не є образою або наклепом. От те і обмеження, яке накладає на нього Конституція України. Угу. Тобто всі інші висловлювання, будь ласка, висловлюй свою думку, особливо якщо ти у статусі народного депутата висловлюєш партійну, фракційну позицію. Саме головне, щоб ти говорив правду, а не брехню, і не було у твоїх словах наклепу або образи інших громадян України. Все. Тобто індемнітет повністю зберігається. І, в принципі, така практика, вона... Тобто використовувати, як дехто говорить про те, що такий механізм тепер можна буде використовувати для деяких там опозиційних депутатів, ну, наприклад, яких потрібно буде притягти до кримінальної відповідальності. Зняття недоторканності стосується абсолютно всіх. І нема значення, опозиційний депутат, чи коаліційний депутат, представник коаліції, чи будь-який інший громадянин, якщо людина здійснює якісь незаконні дії, вона повинна нести відповідальність перед законом. От основна ідея зняття депутатської недоторканності. Якщо, допустимо, і другий момент. Якщо у майбутньому говорять про ризики, що це може використовуватися як якийсь інструмент політичних переслідувань, то хочу сказати, що подальший крок, наступний крок, це має стати, я особисто, як народний депутат, з якого з 1 січня 2020 року буде знято депутатський імунітет, зацікавлений у продовженні реформуванні
правоохоронних органів і судової гілки влади, тому що щоб нас ці, скажімо так, структури працювали справедливо по закону і навіть не виникало нікого бажання використовувати їх для зведення якихось політичних рахунків. Тому наступним кроком буде рух саме у напрямку цих реформ. Всі інші застереження, які там говорили і називали це ніби перепоною, перепоною для ухвалення цього рішення, я не вважаю їх такими, які не можна виправити в майбутньому. Тобто це не є підстави не голосувати за це рішення, тим більше, коли цього вимагає абсолютна більшість громадян України. Пане Василю, якщо в майбутньому, я завершу, якщо в майбутньому хтось вирішить оскаржувати це у Конституційному суді, а на сьогоднішній день я бачу єдину фракцію, яка це може зробити, яка не голосувала. Причому, що самих народних депутатів їхньої фракції зараз не вистачає для конституційного подання. Ну, скільки? Потрібно 150 голосів? Ні, 45 для звернення, в них 44. Тобто вони можуть серед позафракційних там когось знайти і звернутися в Конституційний суд. Їхнє право. Тобто для звернення потрібно 50 підписів народних депутатів? 45. Від 45 і більше. 150 – це якщо йде мова про зміни до Конституції, які хочуть ініціювати народні депутати. То вони мають право таке зробити. Але ми будемо відстоювати, по-перше, цю позицію і в Конституційному суді, і, по-друге, я вважаю, що зараз було би безвідповідально виступати по відношенню до громадян України, які підтримують це рішення, намагаючись його скасувати. Тому я вважаю, що це дуже правильне рішення. Саме головне, щоб воно у майбутньому виконувалося так, як це заплановано, по закону, і виконувалася основна мета – це рівність перед законом, а не якісь, знаєте, маніпуляції по відношенню до народних депутатів. Пане Василю, щоб виконувалося по закону, наскільки я розумію, оце рішення скасування депутатської недоторканності мають бути внесені ще низка змін до низки законодавчих актів. Ну, зокрема, у законі України про статус народного депутата, відповідно до Конституції, яка містила норму про імунітет, містяться відповідні норми, їх треба буде приводити у відповідність до Конституції вже оновленої редакції. Це технічні питання, я думаю, з цим виникати проблем не буде, тим більше, що 226 голосів достатньо. Як мінімум, у фракції «Слуги народу» така кількість депутатів є. Свого часу Конституційний суд підтримав цю ідею скасування депутатської недоторканності до голосування відповідного рішення в цілому, тому звертатися до Конституційного суду вже немає сенсу. Оцінка є. З приводу відповідності... Дивіться, мова йде про те, що насправді зняття недоторканності, воно не суперечить Конституції, там не ущемлює права громадян. Тобто воно є конституційним, всі процедури необхідні, пройдені, витримані. Мова йде про те, що фракції можуть там звертати увагу на якісь технічні порушення регламенту, але... То тільки це може стати приводом звернення деяких депутатів до Конституційного суду? Так, але ми ж не знаємо, ще яке рішення у такому разі ухвалить самий Конституційний суд, тому що коли основні процедурні моменти витримані, Конституційного суду немає підстав визнавати цей закон неконституційним, ну, ці зміни до Конституції, законопроект неконституційними. Тому ще питання, чи у разі звернення, оскарження цього рішення буде негативний висновок Конституційного суду. Не факт. Цікаво, який висновок очікувати від Конституційного суду щодо зменшення депутатського складу народних депутатів з 450 до 300, які у майбутньому, якщо буде ухвалено відповідне рішення, будуть представляти інтереси своїх виборців у Верховній Раді. Мені теж цікаво. Я, як мінімум, як народний депутат, голосував за звернення до Конституційного суду. І це пропозиція нашої фракції і президента Зеленського по зменшенню кількісного складу і паралельно по переходу, закріпленню Конституції пропорційної системи виборів. Ясно, що це все буде в подальшому ще регулюватися додатково законами, бо пропорційна система виборів – це все-таки широке поняття. Тобто є ж різні системи виборів. Ну, це означає відхід повністю від змішаної системи виборів. Це означає, що ми хочемо скасувати мажоритарку. Я особисто з 2000-х ще, скажімо так, негативно ставлюся до такого явища, як мажоритарка, тому що вважаю це дуже великою корупційною складовою, це конкуренція фінансових ресурсів. Ну, скажімо так, я вважаю, що ми маємо рухатись до моделі, коли в нас є політична партійна відповідальність при здоровій партійній системі і пропорційна система виборів. Але пропорційна система виборів може мати
різні модифікації. Я особисто є прихильником раціональної, бо знову ж таки система відкритих списків є, має різні форми, раціональної системи пропорційної з відкритими списками. Але це буде у майбутньому регулюватися окремим законом, який буде запропоновано нашою фракцією. Свого часу минулим скликанням було ухвалено виборчий кодекс. Його не буде введено в дію? Буде напрацьовано Верховною Радою вже новий? У мене підозра, що оскільки він голосувався з 17-ї спроби, тобто з величезними порушеннями регламенту, президент навряд чи підпише законопроект, який був ухвалений з такими кричущими порушеннями. Бо, вибачте, ну 17 разів ставити одне і те саме питання на голосування. До речі, цей процес тоді мав політичний характер, ми були у стадії виборчої кампанії, тобто все зрозуміло, для чого це робилося. Але я прогнозую, що найбільш ймовірний варіант – це все-таки внесення відповідних змін до Конституції у разі набрання 300 голосів і більше закріплення пропорційної системи і на основі цього розроблення нової системи виборів до Верховної Ради України. З приводу виборчого кодексу хочу сказати, що там робоча група працювала більше 2 років, і було б нерозумно не брати ті напрацювання, які вже є готові. Тобто це не значить, що буде ідентичний законопроект, не буде ідентичний. Але хороша ідея може бути покладена. Але ідеї правильні, і поправки, які там ж, пам'ятаєте, 4,5 тисячі поправок. Пам'ятаю. Були ж раціональні речі запропоновані? Напевно, що були. Треба це аудит цей провести і взяти саме хороше у новому законопроекті. Дивіться, це означає, що якщо сьогодні рішення ті чи інші законодавчі приймає 424 депутати, які прийшли до Верховної Ради, то в майбутньому буде приймати 300 депутатів. Як це позначиться на якості і ефективності прийнятих рішень, самих законів? Зменшена кількість людей. Та я думаю, тільки зросте ефективність, тому що, ну, по-перше, прогнозую, що із обмеженням депутатської недоторканності бажаючих не професійних депутатів балотуватися у Верховну Раду стане менше, тому що стане не цікаво, да, бо більше менш цікаво бізнесу, менш цікаво стане, бо ну погодьтеся, багато хто сюди йшов за недоторканністю, а не за безпосередньою роботою у Верховній Раді. Це перший момент. Другий момент, що все-таки практика показує, що велика кількість не означає якість. Тому я думаю, що абсолютно адекватно будуть справлятися зі своїми обов'язками. Угу. Але тут є важливий момент. Ми плануємо провести всеукраїнський перепис населення. Ми маємо розуміти актуальні на сьогоднішній день цифрові показники і по кількості населення, і по соціальних групах. Тобто ну, з 2001 року останній раз проводився, ми не знаємо актуальної інформації. До речі, профільні міністерства також не знають з об'єктивних причин. Я розумію, що у нас, на жаль, є тимчасово окуповані території, анексований Крим, де неможливо буде провести повноцінний всеукраїнський перепис, але принаймні на контрольованій частині ми плануємо це у швидкому часі зробити. Відповідно, стане більш-менш зрозуміло, наскільки актуальною є цифра 300. Дмитро Разумков, да, виходив із таких показників, що на сьогодні в Україні громадяни, які проживають на території України, це 30-34 мільйони. Адже не секрет, що 10 мільйонів знаходиться на заробітках, плюс-мінус. Приблизна статистика, ну, да? Але от, після перепису приблизно, стане зрозуміліше. Так, стане зрозуміліше, це приблизна статистика. Угу. Відповідно, з цієї статистики виходили ми з пропозицією щодо 300 депутатів. Угу. Тому що логіка така, що чому у нас 450? Було 45 мільйонів, один депутат теоретично в теорії має представляти 100 тисяч виборців. Якщо у нас зараз 30 мільйонів, це 300. Ну, але це знову ж таки приблизна статистика, ви правильно сказали. Угу. Буде зроблений перепис, будемо знати. Перепис, тоді вже буде так точно відомо, яка кількість людей проживає в Україні, і далі зроблені наступні кроки. Пане Василю, ви кажете про велику кількість, велика кількість законопроєктів не означає якість. От, власне, як в майбутньому, і, зокрема, в вашому скликанні, боротися із законодавчим спамом? Адже ми бачили, скільки було напрацьовано, подано законопроєктів, які, ну, по суті, були популістичними в минулому скликанні, і не лише. Є кілька інструментів. Як боротися? Перше, це пропозиція. Знову ж таки, це тільки пропозиція. Угу. Я не кажу, що вона вже ухвалена, це тільки пропозиція. Обмежити право законодавчої ініціативи одного депутата, збільшивши кількість народних депутатів, які матимуть право тобто внести співавторство. Співавторство. Угу. Раз. Але знову ж таки, це поки що на даному етапі пропозиція.
Ще один інструмент – це те, що законопроект повинен аналізуватися на фінансове обґрунтування. Тобто, щоб не було популізму, кожен законопроект повинен отримувати висновок стосовно реалізації його на практиці, стосовно його фінансування. І є ж законопроекти, які неможливо на практиці виконати, а подаються у популістичних, з популістичною метою. Такі будуть відсіюватися. Третє. Це те, що пропонується підвищити роль комітетів і щоб комітети у нас профільні стали своєрідним фільтром по відсіюванню цього законодавчого спаму, тому що насправді в нас зараз повинні все розглядати, дуже багато що до залу не доходить і просто лежить мертвим грузом. Тобто ми плануємо трошки реформувати взагалі структуру роботи Верховної Ради, створити певний план законодавчої роботи і тільки ті законопроекти вносити, які пройшли детальну і ретельну обговорення в комітетах, в профільних комітетах. Але я думаю, що на даному етапі основними суб'єктами законодавчої ініціативи – це, безумовно, виступи на початкових етапах президент, відповідно до своєї програми і програми партії коаліції, але і це має виступати Кабінет міністрів України. Тобто все-таки профільні міністерства, вони мають більший обсяг інформації, як виконавча гілка влади, стосовно реформування тієї чи іншої галузі. Я думаю, що вони будуть пропонувати профільним комітетам основні проекти, буде детальне обговорення і тоді виносити в зал. Тобто, але суб'єктами законодавчої ініціативи можуть стати і прості громадяни. Можуть. Але, знову ж таки, це за умови, якщо буде внесено відповідні зміни до закону. Ви розумієте, що це довга історія, тому що це дві сесії і 300 голосів. Зміни до Конституції. А друге – це те, що після цих змін до Конституції треба прописати самий механізм законодавчої ініціативи. Як воно буде діяти. Так. Ця ідея буде втілювати життя. Але ми за народовладдя і розглядаємо це як один з інструментів народовладдя. Будемо намагатися ці зміни внести і розробити конкретний механізм того, щоб громадяни мали можливість і право також ініціювати проекти законів. Згадали про реформування Верховної Ради. І ще одне рішення, яке Верховна Рада цього тижня направила до Конституційного суду, це утворювати на перспективу консультативно-дорадчі органи, ну, зокрема, призначити більшу кількість уповноважених. На сьогодні є уповноважений з прав людини, з прав дитини, бізнес-омбудсмен. На перспективу, наприклад, потрібен уповноважений з військових питань, персональних даних, ну і так далі. Ну, знову ж таки, направили на висновок Конституційного суду. Будемо дивитися, який буде висновок. Він би мав бути позитивним, тому що тут нічого, знову ж таки, тобто це, не по порушиться. Суті, парламентський контроль в різних сферах, правильно? Це посилення парламентського контролю, так, за рахунок уповноваження. І створення отаких інституцій. Так, по різних, скажімо так, напрямках. Тому що на сьогоднішній день існує уповноваження з прав людини, де є маленькі підрозділи по цих напрямках, ну, логіка така, для того, щоб цей парламентський контроль став більш повним і жорсткішим, відповідно, потрібно зробити окремих повноважених по цих напрямках. Знову ж таки, будемо ще проходити обговорення, і, ну, скажімо так, це наша пропозиція, яку ми направили поки що на висновок Конституційного суду. Ще один парламентський контроль, який має запрацювати, чим тимчасові слідчі комісії мають бути наділені спеціальними повноваженнями. Відповідний закон було ухвалено Верховною Радою минулого скликання, але він так і не був підписаний. Можливо, і в цьому аспекті буде напрацьовуватися новий варіант? Дивіться, він був ухвалений разом з процедурою імпічменту, тобто окремим цим. Наша логіка полягає в тому, що на наступному пленарному тижні буде внесений і, сподіваюсь, проголосований законопроект про імпічмент президента окремо, який буде детально розписувати норму Конституції. Процедуру, так. Далі обов'язково буде внесений окремий законопроект про тимчасові слідчі комісії. І, знову ж таки, сподіваюся і маю впевненість, що він буде підтриманий, зокрема, фракцією «Слуга народу». Дякую вам за цікаву розмову. Василь Мокан, народний депутат України, був гостем нашого ефіру. Дякую вам, глядачі, що були разом з нами. Залишайтеся на парламентському, не перемикайте.